Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про напрацювання механізму дій при виявленні постраждалих від сексуального насильства, якому навчатимуться сімейні лікарі Дніпра. З нами на відеозв'язку керівниця проєкту «Моніторинг та ведення випадків сексуального насильства у різних вікових категоріях у практиці лікарів первинної ланки» Вікторія Петрова. Вітаю вас! Добрий день. Пані Вікторія, яким чином лікарі цьому вчитимуться? Що для них і як буде організовано? Так, ну давайте почнемо з самого початку. Говоримо зараз про головний продукт нашого проєкту. Це онлайн-курс на сайті Академії Національної служби здоров'я України, який може пройти будь-який лікар, отримати знання і навички з ведення і моніторингу сексуального насильства в різних вікових категоріях. Ми говоримо про медичні ознаки і психологічні ознаки. Цей курс було створено минулого року, ми його запустили напередодні нового року, і вже на даний момент ми маємо близько 5 тисяч лікарів, які пройшли, проходять в процесі проходження цього курсу. Велика частина з них отримала вже свої сертифікати, і важливо, що цей курс нараховує кваліфікаційні бали для лікарів, тобто вони підвищують кваліфікацію за рахунок нашого курсу в тому числі. І як запустити курс, і в часі того, як лікарі проходили курс, ми збирали зворотний зв'язок від лікарів щодо того, які виклики і труднощі у них є у моніторингу і веденні таких випадків, коли вони зіштовхують з ними. І серед іншого ми виявили, що є великий запит на розуміння співпраці із іншими допомагаючими службами і організаціями. Розуміння того, як організувати середовище таким чином, що якщо пацієнт звертається з такою проблемою, йому можна допомогти комплексно. Йому можна пояснити, йому, їй, що з нею і чи з ним буде відбуватися в часі, поки людина проходить через цей виклик і зцілюється психологічно і фізично. І ми для цього, власне, виявили цей запит, і ми організували цикл зустрічей для сімейних лікарів із дитячими службами, із неурядовим сектором, із іншими медичними працівниками, лікарями вторинної, третинної ланки, із неурядовим сектором, який соціально або гуманітарно, або юридично супроводжує постраждалих від насильства, або надає комплексну допомогу. І, власне, захід, який відбуватиметься 12 жовтня у Дніпрі, він об'єднає з такою екскурсією представників первинної ланки і представників цих допомагаючих служб для того, щоб можна було говорити, як горизонтально в своєму кабінеті організувати допомогу. Роль лікаря в цих випадках. Чи відрізняється роль лікаря від того, коли це є воєнний злочин, чи коли це є суспільний злочин там, в тилу, в мирний час, який відбувся? Чи є різниця для лікаря в тому, як він себе поводить, і що він робить, куди він передає ці звернення, якщо це дитина, підліток чи доросла людина? Всі ці особливості, всі питання і труднощі, які є у лікарів стосовно цих випадків, вони можуть задати всі ці питання і отримати відповідь від тих служб, які напряму відповідають за супровід постраждалих. Як я зрозуміла, це буде такий собі нетворкінг, так, для лікарів, які будуть запрошені брати участь в ньому. Які представники яких сфер там будуть присутні? Хто виступатиме менторами? Я буду ведучою модераторкою цієї дискусії. Ми збираємо завчасно деякі питання лікарів, даємо розуміння з боку різних служб, і тоді збираємо, ще проводимо сесію питання-відповідь для тих питань, які виникнуть в часі нашої такої розмови. Нетворкінг – це тому, що ми даємо лікарям, як побачити в обличчя цих людей, з якими вони можуть зіштовхуватися, коли
їм траплятимуться такі випадки. І одне одного з різних районів, з різних громад побачити, так? Хто буде присутній? У нас будуть присутні представники обласної прокуратури, представники обласної соціальної служби, неурядовий сектор, це UNFPA. Ми запрошуємо також Центр допомоги врятованих, благодійний фонд 100% життя та ЮРФЕМ. Це юридична організація жіноча, яка супроводжує серед іншого випадки сексуального насильства і як воєнний злочин, як злочин в мирний час вони допомагають постраждалим. З ними усіма можна буде поспілкуватися. Вікторія, ви зазначили, що напередодні ви збирали якісь запитання від лікарів, так, якісь тематики, це все моніторили. Що саме від них надходило? От, зокрема, перерахуйте, будь ласка. Це дуже цікава історія, насправді, і вона нас зараз підведе органічно до питання статистики. Так. Тому що, з одного боку, є великий запит на те, що, що мені робити. От я бачу цей випадок. Які мої дії? Чи якщо це доросла людина, чи я маю повідомити кудись, якщо людина не хоче? Якщо людина хоче, вона не знає, я не знаю, що нам робити. Та? Якщо це неповнолітня особа, які мої дії? Як мені поговорити з соціальною службою, яка може вести цей випадок? Як мені порадити, які контакти людям для юридичної допомоги, якщо вони готові давати розголос цій проблемі, так? Всі ці відповіді ми підготували. На них не всі можна буде знайти, їх всі можна буде почути на заході. З іншого боку, ми маємо такий запит, і причому і у Львові ми його бачимо, і у Києві ми його бачимо, і в Дніпрі ми також його побачили. Ми знаємо, говорю голосом лікаря, та ми знаємо, що сексуальне насильство – це поширена проблема. Ми знаємо, що дуже багато жінок, в основному жінок, але і в тому числі дітей, і чоловіків, і так далі, проходять через це в своєму житті. Але при цьому ми не бачимо цих людей в своїх кабінетах. Як пояснити цей феномен і що нам робити для того, щоб все-таки знайти цих людей і допомогти? Ясно, що ми не будемо за ними бігати, ганятися, вичисляти, але є інструменти, які можуть нас наштовхнути на думку про те, що ця людина, людина зі своїми проблемами, зі своїм там психоемоційним чи фізичним станом могла мати сексуальне насильство. І це може впливати на її загальний стан. І тоді ми пропонуємо конкретні кроки, конкретні питання, конкретну комунікаційну модель, як можна вивести людину, розказати про це, поділитися цим, щоб отримати допомогу. І нам вже ж цікавий не сам факт, якщо людина не хоче з ним ділитися, це її. Але якщо ми бачимо наслідки цього пережитого досвіду, на психологічне чи на психічне здоров'я, ми можемо допомогти. І нам важливо, щоб людина поділилася, щоб ми змогли допомогти. Наш курс дає певні чіткі рекомендації, зрозумілі, послідовні і дуже прості, для того, щоб цю розмову провести, для того, щоб зрозуміти, на що дивитися, щоб запідозрити насильство, потім як про це поговорити, потім, як пояснити людині, який чекає шлях, куди її перескерувати. Тобто, загально ми говоримо про те, що роль лікаря в тому, щоб побачити і перескерувати, так обережно супроводити людину до отримання комплексної, осяжної такої допомоги і до зцілення. Так, дійсно, бо треба вміти правильний підхід знайти, правильні речі говорити і правильно скерувати людину, яка і так пережила чимало, адже прийшла з такою проблемою. А чи є статистичні дані щодо кількості постраждалих від сексуального насильства? Так, ми говоримо в цьому курсі, зокрема, і зараз, я думаю, це загалом актуально для України, розділяти два поняття. Що є сексуальне насильство як побутовий злочин, і є сексуальне насильство як
СНПК, воєнний злочин, такий злочин, який скоєний був на окупованих територіях загарбниками, окупантами. Якщо ми говоримо про цей другий варіант, то зараз офіційно є там понад 170 зафіксованих таких злочинів, які є упроваджені кримінального суду, і наша генпрокуратура займається фіксацією. 170 чи 170? 170, так? Вибачте. 170. 170. Угу. 170 статті, там, по-моєму, я вам ще скидувала цю статтю. Статтю там було 175, але вона не найсвіжіша, ця стаття, mm-hmm. тому я думаю, що там може трошки вже збільшилася ця кількість. Наскільки я знаю, на заході у Львові ми проводили такий подібний захід, і у нас виступав прокурор Віктор Мисяк. Він говорив про те, що наразі вже в Міжнародний кримінальний суд передано матеріали по таким злочинам, їх довкола 60 цифр. Тобто це ті, по яким вже зібрані максимально всі матеріали, по яким є підозрювані, обвинувачувані і так далі. Інші знаходяться в розслідуванні. І, власне, ми розуміємо, що їх могло би бути значно більше, і в тому числі лікар, який є довіреною особою для людей, він може бути тою людиною, яка допоможе відкрити цей досвід і допоможе підтримати для того, щоб людина захотіла дати цьому хід. Але, звісно, ми не можемо на цьому наполягати. Якщо ми говоримо про перший варіант, коли ми говоримо про побутовий злочин, скоєний в тилу, в мирний час, то це ми знаємо дуже багато різних статистик, вони збираються різними шляхами, в основному це соціологічні дослідження, які є абсолютно анонімними, які не досліджують якийсь вплив, а лише факт скоєного насильства. І тоді ми говоримо про близько 67% жінок, які за життя зазнали такого насильства. І при цьому лише 17 з них зверталися за допомогою будь-якою. Правовою чи медичною. Це провалля в цих відсотках свідчить про те, що це дуже стигматизований злочин. Це дуже болючий медичний досвід, яким ти не готові ділитися, який поїть величезних здоров'я протягом всього життя. Тому нам потрібні чіткі, зрозумілі інструменти моніторингу, для того, щоб ми могли допомагати цим людям. І для того, щоб вони відчули спільного типу, тиску системи на себе, коли вони готові вже відкритися. Так. Пані Вікторія, якщо аналізувати цю статистику, простежується тенденція до збільшення чи до зменшення цієї кількості постраждалих від сексуального насильства? Так. Тут теж треба визначитися в дефініціях. Знаєте, ну так, беремо не офіційні показники, а ті, які дійсно, от ви говорите, 60% жінок, так, зазвичай вони страждали від такого чи іншого сексуального насильства. Так. Ну дивіться, коли ми говоримо про сексуальне насильство, ми маємо розуміти, що це дуже багато різних форм, як зґвалтування з проникненням, так і соцмережеві переслідування з фотографіями оголеними, і це зваблення, і таке інше. Тобто це спектр якихось злочинів. Тоді ми також маємо розуміти, що часто сексуальне насильство скоюється в рамці домашнього насильства, тобто людина може страждати від найближчих. І тут я, мабуть, скажу краще про домашнє насильство як таку велику рамку. Коли ми переживали всі ковід, у нас вийшов великий такий скачок домашнього насильства через багато науковці, дослідники говорили про багато причин, в тому числі напруження, яке і постійне перебування в одному приміщенні. Ми мали скачок,
Після того мали невеличкий спад, і тоді в 2022 році, я зараз знайду, в мене є під рукою ця статистика, я вам зараз прям скажу. У 2021 році було зареєстровано понад 325 тисяч заяв про випадки домашнього насильства. Тоді як у 2022 – 44 тисяч. Тобто майже на 100 тисяч було зменшено в часі першого року повномасштабного вторгнення. І тоді цьогоріч, вже за 8 місяців, це серпнева статистика, за 8 місяців 2023 року було 192 звернення, 192 тисячі звернень. Тобто тенденційно зараз починає знову зростати ці випадки. І ми, звісно, говоримо лише про тих, хто звертається. І дійсно тоді тема особливо гостра і актуальна зараз, як ніколи. І лікарі можуть стати цими провідниками, які можуть вирішувати, допомагати вирішувати цю ситуацію, сприяти її вирішенню. Пані Вікторія, скільки лікарів загалом ви плануєте залучити у Дніпрі саме? Так, ми би дуже очікували від 70 до 80 лікарів. І знову ж таки, навіть якщо ви не потрапляєте, хоча ми вас дуже чекаємо. Будь-які можуть бути причини, звісно, але в нас є онлайн-курс. Його можна пройти в будь-який момент. Причому зараз вже буквально на цьому тижні ми оприлюднимо ще один додатковий модуль до цього курсу, і це буде перша психологічна допомога в кабінеті лікаря, тобто такі базові навички стабілізації і підтримки людини, яка переживає емоційну кризу. І це буде стосуватися як випадків сексуального насильства, так і абсолютно будь-яких випадків, де людина може відчувати себе не окей. І тоді цей курс є відкритим, і він буде продовжувати бути на Академії НСЗУ, його можна пройти в будь-який момент. Тому я сподіваюся, що у нас немає обмежень для того, щоб лікарі отримали ці навички і знання. Тоді наостанок ще раз анонсуйте, коли та де відбудеться цей курс, його назва і як до нього можуть долучитись лікарі. Так, курс – це є моніторинг та ведення випадків сексуального насильства в різних вікових категоріях в первинній ланці медицини. І він опублікований на сайті Академії НСЗУ. Я думаю, що всі лікарі чудово знають, як це знайти. А захід буде присвячений спілкуванню з допомагаючими службами, напрацюванню алгоритму співпраці для лікарів і обговоренню ролі лікарів в веденні таких випадків. Це відбудеться 12 жовтня о 14:00 в кафе «Ніс». Так. Залучитись за якоюсь формою чи просто звертатись до організаторів? Так, можна звертатись до організаторів, можна заповнити форму реєстраційну. Якщо є можливість десь опублікувати, то я... Так, ми обов'язково розмістимо у статті на нашому сайті, це все буде доступно. Дякую вам, бажаємо успіхів у проведенні цього такого заходу, дійсно суспільно корисного і значущого в цей час. Дякую вам. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про напрацювання механізму дій при виявленні постраждалих від сексуального насильства, якому вшитимуться сімейні лікарі Дніпра. З нами на відеозв'язку була керівниця проєкту «Моніторинг та ведення випадків сексуального насильства у різних вікових категоріях у практиці лікарів первинної ланки» Вікторія Петрова. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».